взагалі, що це за поспіх? Так, Конституції не змінюються. Ще один законопроект урядовий відхилила Верховна Рада про реорганізацію Нафтогазу. Відповідно до цього проекту контроль над українською газотранспортною системою мали можливість здійснювати компанії з Сполучених Штатів та Євросоюзу. Чому не підтримали цей проект депутати, чим викликали таку бурхливу реакцію Арсенія Яценюка? Він сказав, що будемо сидіти взимку без газу. Я вам скажу, що взагалі така зневага до Верховної Ради, яка є, з боку керівництва Верховної Ради, з боку уряду, з боку президента, вона неприпустима. Я не знаю, куди далі буде деградувати ця Верховна Рада, але іти по скороченій процедурі, коли розглядається законопроект, по можливості фактично віддачі половини одного з останніх ресурсів України, без повноцінного обговорення, а в 10-хвилинний термін, вважаю неприпустимим, скандальним і принизливим для Верховної Ради. Такі речі можуть обговорюватися в нормальній процедурі, можливо, день, можливо, два, для того, щоб врахувати всі ризики, всі плюси і мінуси. А у нас чомусь не вважається, що Верховна Рада може цілий день говорити один закон. У нас оцінюється і суспільство, і влада, для того, щоб враховувати всі позитиви і негативи. Коли говорити, тоді чи зараз? Я за але в чесній спосіб, і щоб було прозоро зрозуміло, а це не буде слухачів. І наскільки охоче платить за суспільне радіо? Чи однаково трактують поняття суспільне мовлення в Україні та Грузії? Про це та інше ми і поговоримо з гостями студії у Києві та Тбілісі. Слухайте Радіо Міст України. 17 годині 10 хвилин на першому каналі Українського радіо. 19 година 55 хвилин. В ефірі передача «Мить історії». Веде її Юрій Шаповал. Цього дня у 1941 році по радіо вперше після початку війни з Німеччиною виступив Йосип Сталін. Браття і сестри, к вам обращаюся. Такими були перші слова. Ще вчора він тероризував їх, а сьогодні вони для нього брати і сестри. Тиран мовчав аж до початку літа. Він вовкався, на момент вторгнення місяця